Я радий вітати усіх, хто прийшов сьогодні до нашого залу на благословений другий потік. Радий вітати всіх, хто дивиться нас онлайн або будуть дивитися служіння в запису. Хай Бог благословить сьогодні кожного. Тема моєї сьогоднішньої проповіді звучить так. Те, що цінують і Бог, і диявол. Те, що цінують і Бог, і диявол. І я вирішив побудувати це слово за тим же принципом, як апостол Павло писав свої послання. Дуже часто перша частина його послання – це такий теоретичний, або можна сказати, теологічний вступ, а друга частина – це практичні, конкретні, короткі поради. От приблизно так у нас сьогодні буде нестандартно побудоване слово. І доки ви ламаєте голову над тим, що ж таке цінують і Бог, і диявол, я хотів би почати із простого, але досить цікавого прикладу. Практично кожного року ми чуємо, що острови Карибського моря, а також південно-східне узбережжя Сполучених Штатів накривають якісь урагани. І не знаю, чи ви звернули на це увагу, але в мене, принаймні, склалося враження, що ці урагани переважно носять жіночі імена. Звертали ви на це увагу? От як тільки якийсь ураган, то або Катріна, або Ірма, або Марія. Однак це ілюзія. Насправді там вистачає ураганів, які мають чоловічі імена. Просто різниця в тому, що чоловічі урагани, так жартують метеорологи, вони такі дуже рвучки, дуже швидкі, і вони налетіли, психанули і пішли геть. А жіночі урагани, ці що з жіночими іменами, вони дають дуже багато штормових попереджень. Вони поступово наростають і потім дуже повільно стихають. Не знаю, совпадіння чи ні, але тим не менше така є відмінність. Звісно, це все жарти, але реальна подія 13 вересня 2008 року на штат Техас налетів тропічний циклон з чоловічим ім'ям Айк. Він тривав всього один день. Однак цього дня вистачило, щоб завдати тій місцевості страшної шкоди. Покажіть, будь ласка, на екрані перше фото. Ось як виглядало морське узбережжя після того, як пройшовся цей ураган. І не знаю, чи ви звернули увагу на те, що взметено, змито буквально все, окрім одного будинку у нижній частині цього фото. Покажіть, будь ласка, ближчу фотографію. При тому, що все було зметено, все було змито, ось цей будинок встояв. Він, до речі, залишився до сьогоднішнього дня і здається в оренду, тому якщо раптом ви там будете, можете скористатися. Я поцікавився, в чому ж причина того, що цей будинок вистояв? Чому він залишився цілим, коли навколо повна розруха? Відповіді на це точно не знає ніхто, і до сьогоднішнього дня це залишається загадкою. Але коли я почав досліджувати сам факт, раптом мені на серце прийшло слово із Біблії, яке сьогодні я поклав в основу цієї проповіді, і яке, я вірю, проговорить щось до нас. Ми не знаємо, чому вистояв цей будинок, але Біблія чітко показує нам причину, по якій можуть або впасти, або вистояти наші власні доми, наші власні сім'ї, наше суспільство, навіть наші церкви. Давайте ми подивимося в Євангелії від Матфія, в 12 розділ, і прочитаємо 25 вірш. Кожне царство, що розділилося в собі, запустіє. І кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. Кожне царство, що розділилося в собі, запустіє. І кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. Якщо подивитися в контекст цього слова, того, що сказав Ісус, то стає зрозумілим, що Він говорить не про добре навіть царство і не про добрий дім. Він говорить тут про царство диявола, щоб подивитися в контекст цієї історії. Але принцип цей універсальний. Єдність – це те, що цінують і Бог, і диявол. І це те, що використовують і Бог, і диявол. Якщо ви поглянете в Боже Слово, то від першої до останньої сторінки ви побачите, що Бог використовує єдність, і диявол використовує єдність. Бог єднає людей навколо своїх цілей, завдань і проєктів. І диявол єднає людей навколо своїх цілей, завдань і проєктів. І між цими двома єдностями є протистояння. Ми читаємо в Біблії, що буквально на початку зародження людства, вже після потопу, люди зібралися разом, і вони вирішили побудувати велику будівлю, башту. Вавилонську башту. І ось коли вони зібралися разом для цього будівництва, сам Бог засвідчив, що це один народ, який має одну мову, і про що б вони не зговорилися, вони цього досягнуть. Тобто це була єдність тільки зі знаком мінус, яку диявол використав для своїх цілей. Однак в Біблії також часто зустрічається єдність зі знаком плюс. Весь старий заповіт, прийшла біда, прийшла криза, прийшли проблеми, Бог закликає, зберіться разом. Об'єднайтеся в молитві, об'єднайтеся в пості, станьте переді мною як одне ціле і кличте до мене одним голосом.
В Гефсиманському саду Ісус молиться за своїх апостолів. Він просить Отця, каже: «Отче, хай вони будуть єдині, як ми єдині з тобою». І врешті-решт, у день П'ятидесятниці, коли Дух Святий мав зійти на свою церкву, в результаті, він сходить в результаті того, що учні були зібрані разом. І скажіть, будь ласка, вони зібралися разом, і що вони робили? Вони були посварені між собою, вони були розділені між собою, вони були погризені між собою, вони були, російський переклад каже, єдинодушно в місті, однодушно разом. Ось умова, ось передумова, щоб навіть Дух Святий міг діяти і сходити. І тому, браті і сестри, я хотів би, щоб ми могли зрозуміти, ми все одно будемо з чимось єдиними, але або ми об'єднаємося навколо Божого проєкту, або ми об'єднаємося навколо диявольських цілей. Вибір дуже простий. І ось, як я вже сказав, і це важливо зазначити, Бог протистоїть диявольській єдності. І коли нас починає хилити в сторону єдності з дияволом, з лукавими думками, з лукавими ідеями, то Біблія говорить нам, що тут Бог проти такої єдності. І Христос сказав: «Не мир прийшов я принести, а меч». І Він буде розділяти нас, відділяти нас від недоброго впливу, недобрих компаній і так далі. Але коли мова стоїть про Божу єдність, то тут вже диявол буде старатись нам зашкодити і завадити. І сьогодні давайте ми конкретніше скажемо про наші сім'ї. Як же не дати дияволу перешкодити в єдності в сім'ї? Як же не дати йому образами, непорозуміннями, скандалами зруйнувати ту божественну єдність, яку Бог хоче там насадити? Тож переходимо до практичної частини. Як зробити так, щоб наші сім'ї були єдиними? Знаєте, один хлопчик його спитали, сказали: «Скажи, будь ласка, що об'єднує вашу сім'ю, окрім спільної фамілії?» Він подумав, подумав і сказав: «Напевне, ще пароль від Wi-Fi». Так от, як жити так, щоб нас об'єднувало щось більше, ніж пароль від Wi-Fi? Декілька простих практичних порад. Перше. Якщо ви не одружені чи не заміжні, учіться каятися і прощати. Якщо ви не одружені чи не заміжні, учіться каятися і прощати. Є старий жарт про сина, який прийшов до батька з хорошою новиною і сказав: «Тату, я хочу женитися». Батько його вислухав, а потім говорить: «Добре, синку, але спочатку вибачся». «А за що, тату, мені вибачатися?» «Це потім. Ти спочатку вибачся». «Так я не розумію причину». «Тобі не треба розуміти, просто вибачся». «Тату, але поясни мені, просто скажи вибач». Син не витримав і каже: «Ну добре, вибач, тату». Він каже: «Отепер ти готовий женитися, бо після весілля тобі доведеться дуже часто вибачатись, не знаючи причини». Часто так буває, що в шлюбі нам доводиться вибачатися, навіть інколи не здогадуючись за що. Однак це краще, ніж зовсім не вибачатися. Я хотів би сказати сьогодні, можливо, в цьому залі є молоді люди, які ще не одружені, можливо, тут є навіть одружені люди, яким треба в цьому попрактикуватись. Нам усім потрібно вибачатися і нам усім потрібно прощати. І якщо ви ще не одружені, дорогі мої, навчіться цьому, краще навчіться цьому ще до шлюбу. Знаєте як? Попрактикувавшись на своїх батьках. Батьки – то прекрасний тренажер для вибачення і для прощення. А якщо ви вже одружені, то тим більше навчіться цьому, бо це те, що зможе зберегти вашу сім'ю. Перша порада. Якщо ви не одружені, не заміжні, учіться каятися і прощати. Якщо ви вже одружені і заміжні, тим більше вчіться каятися і прощати. Але рухаємося далі. Друга порада. Якщо ви готуєтеся до шлюбу, учіться домовлятися. Якщо ви готуєтеся до шлюбу, учіться домовлятися. І якщо у вас не виходить домовитися до шлюбу, кажу вам по великому секрету, тікайте. Просто тікайте. Бо якщо до шлюбу ви не змогли домовитися на тому конфетно-букетному етапі, коли ви ще намагаєтесь справити один на одного враження, намагаєтесь один одного зачарувати, показати себе навіть кращим, ніж ви є, то уявіть собі, як вам буде домовлятись після шлюбу. А Біблія каже прямо, чи підуть двоє разом, якщо вони не домовляться. Я часто на передшлюбному консультуванні, перед вінченням говорю молодим парам. Я кажу: запам'ятайте одну цитату, це слова святого Августина. В головному – єдність, в другорядному – свобода і у всьому – любов. Домовтеся про головні речі. У вас у головних речах має бути єдність. Що це за головні речі? Це служіння Богові, це церква, це ставлення до якихось ключових питань вашого життя. Єдність у фінансах. Єдність у вихованні дітей. Я скажу більше, єдність у тому, як ви обоє ставитеся до батьків один одного.
в головних питаннях, фундаментальних питаннях має бути домовленість. І велика прикрість, коли сім'ї проживають разом 5, 7, 10 років і потім приходять на консультації вже з проблемами. І проблема головна в тому, що вони просто не зуміли за ці роки домовитися один з одним і узгодити, синхронізувати позиції по різним питанням, по головним ключовим питанням. Я завжди говорю про те, що це ненормально, коли у вас неоднакове ставлення до служіння. Тоді може виникати якесь непорозуміння, ревність навіть до служіння. Або до церкви, коли жінка зранку збирається в церкву, а чоловік лежить в цей час ще на дивані і каже, я не переживаю, я онлайн подивлюся. Але що він там дивиться онлайн, хто його знає? Це ненормально, коли ви в вихованні дітей не можете знайти спільну позицію, і діти починають цим маніпулювати, бо вони знають, що тато сказав по одному, мама скаже інакше, або навпаки. Знаєте, як один хлопчик питає там про щось, каже, мама, можна? Вона каже, не можна. Він тоді дзвонить татові і тихенько питає, тато, Динамо чемпіон? І дає мамі трубку, і мама чує, як тато каже, да! Він каже, чула мама, тато сказав, да. Значить, можна. Це ненормально, коли нами можна маніпулювати в таких сферах. Це ненормально, коли люди не домовилися про своє ставлення до батьків один одного. Наприклад, ми в нашій сім'ї з дружиною домовилися. Ми ніколи не говоримо погано про батьків. Я про її батьків, вже покійних, вона про моїх батьків. Ніколи не говоримо погано. Якщо ми їдемо до одних батьків, ми обов'язково, поки були ще живі її батьки, заїжджали до інших батьків. Рівномірно. Якщо ми таку суму даруємо на день народження одним, ми таку суму даруємо на день народження іншим. Це єдність, це домовленість. І така проста домовленість, вона знімає масу конфліктів, які могли виникнути. Тому домовтеся в головному. В другорядному ж залишіть свободу. Я люблю активний відпочинок, моя дружина любить більш спокійний відпочинок. І це не проблема. От тут не треба один одного заставляти приходити до якогось середнього арифметичного. Тут просто треба дозволити кожному бути собою і відпочиваючи поєднувати. Половину відпустки ми десь ходимо, лазимо, дивимося, половину відпустки ми лежимо, і я страждаю. Але страдаючий плоттю перестає грішити. Третя порада, браті і сестри. Якщо ви сваритеся, учіться бачити справжнього ворога. Якщо ви сваритеся, учіться бачити справжнього ворога. Дуже часто диявол намагається показати нам, що ворог – це наш чоловік і наша дружина. Що ворог – це наші діти чи наші батьки. Але суть полягає у тому, що ворог – це диявол, який хоче нас пересварити. Діти, батьки, чоловік, дружина – не вороги нам. Це диявол одягає нам окуляри, які показують їх такими. Це диявол хоче нас пересварити. Діти, батьки, чоловік, дружина – це наші союзники в боротьбі проти диявола. Тому не воюйте один з одним, не протистійте один одному. Навпаки, сядьте і поговоріть, чого добивається в цій ситуації сатана і як йому разом протистати. Може, ваша половинка, чоловік чи дружина, вони невіруючі і не можна з ними так поговорити. Тоді ви разом протистаньте і за себе, і за того парня. Не з ним воюйте, а за нього в молитві воюйте, протистійте дияволу. Один мій товариш недавно привів такий приклад, він дуже мені сподобався. На прикладі Адама і Єви він поділився відкриттям і каже, так само, як в Едемський сад прокрався змій, так само в кожну сім'ю, навіть якщо вона квітучий сад, рано чи пізно прокрадеться сатана. І от стоїть питання, що ти будеш робити, Адам? Ти, коли прокрадеться сатана і посіє розбрат у вашому райському куточку, ти будеш в цей момент воювати з Євою і казати Богові, оце така жінка, яку ти мені дав. Угу. Це така жінка, яку ти мені послав. Чи ти в цей момент будеш воювати не з Євою, ти будеш в цей момент воювати зі змієм? Ось тут вибір. І якщо ти не будеш воювати зі змієм, будеш воювати з Євою. Якщо будеш воювати з Євою, значить змій добився того, заради чого він туди прокрадався. Тому хай Господь дасть нам мудрості, хай Господь поможе нам у цьому. І четверте. Якщо виникають конфлікти між поколіннями, учіться не відвертатись один від одного. Учіться не віддалятись один від одного. Якщо виникають конфлікти між поколіннями, учіться не віддалятись один від одного. Ви знаєте, проблема відносин між батьками і дітьми не в тому, що одні старші, а інші молодші. Проблема не в тому, що у них різні інтереси. Проблема у тому, що дуже часто втрачається емоційна близькість. Люди перестають відчувати один одного, розуміти один одного. Вони перестають довіряти один одному і просто віддаляються. Я хотів би попросити, дорогі батьки, не віддаляйтеся від своїх дітей, а особливо в підлітковому віці,
коли нам здається нелогічна їх поведінка, коли нам здаються неправильними їхні вчинки, інколи просто неадекватним тим, як вони діють і що вони роблять. Мені подобається, недавно я отримав відкриття, подобається такий образ, коли Самсон вже був ослаблений, коли йому викололи очі, коли його обстригли, його привели в храм Дагона в філістимській землі. І цікаво, що там було багато дорослих, але поруч із Самсоном, осліпленим велетнем, сліпим, але гігантом, поруч із ним залишили молодого хлопчика. Український переклад каже «хлопчину», «підлітка», російський каже «отрока». І це дитя лишилося поруч із велетнем. І настільки дорослі знехтували цим велетнем, що залишили їх сам на сам. І в результаті Самсон підмовив його і каже «підведи мене до стовпів цієї будівлі». І ви знаєте, чим це закінчилось. Я побачив такий тонкий натяк. Не можна залишати наших дітей один на один із загрозою. Навіть якщо ми дорослі, зловіть цю аналогію, ми дорослі цю загрозу вже перемогли. Я вже справився з цим гріхом, я вже справився з цією спокусою, це вже не моя проблема. Але дитина ще з цим не справилась, дитина ще цього не перемогла. Не залишайте їх сам на сам, будьте поруч співчуттям, підтримкою. Навіть якщо вони в цей момент десь задивляються не туди, куди треба, роблять не те, що треба, будьте поруч, що в потрібний момент вчасно відсмикнути, вчасно десь зупинити, вчасно порадити, і хай буде ця емоційна близькість і довіра, що ви не ворог дитині, знову ж таки, а ви її союзник і соратник, і дієте в її інтересах, а не проти неї. З іншого боку, дорогі діти, давайте ми так само навчимося співчувати, не засуджувати, не висовувати претензії, а співчувати і розуміти, і емоційну близькість зберігати із нашими батьками. А особливо, коли вони стають старшими. Я вам скажу, то той самий перехідний вік, що в підлітків, тільки вже трошки пізніше. Також неадекватні вчинки. Ми намагаємося знайти логіку дуже часто в поведінці батьків, в поведінці бабусь, дідусів, а там тої логіки особливо і немає вже. Знаєте, недавно я почув пораду одного психолога, він сказав, чому ми сваримося старшим поколінням? Бо ми ждемо, що вони будуть вести себе як дорослі. Він каже, але запам'ятайте, якщо ви вже дорослі, а вони старші, то дорослі в цій хаті не вони, а ви. Перестаньте ставитись до них, як до тих, ви малі, а вони дорослі. Почніть розуміти, вони вже перейшли в іншу стадію. Трошки ролі помінялись. Спокійнішими, відповідальнішими, мудрішими тепер маєте бути ви. Тими, хто не засуджують, не висовують претензії ще раз таки і не скандалять. Знаєте, браті і сестри, що я подумав? Коли рано чи пізно ми будемо стояти на могилі у наших батьків, навряд чи нам захочеться згадати багато питань, про які сьогодні ми конфліктуємо. Коли ми будемо стояти і лити сльози, і згадувати якісь переживання, навряд чи нам захочеться прокрутити в пам'яті ті випадки, коли ми мали з ними непорозуміння. Провівши більше сотні похорон, я можу сказати, в такі моменти про ось ті непорозуміння не згадують з радістю, про них жалкують. Тому хай Бог благословить нас мудрістю, поки ми ще живі, і це люди поруч із нами, поки Бог дає життя, віддати їм належну шану і порозуміння. Ми будемо мати молитву, давайте ми встанемо. Завершуючи, я хочу повторити те, з чого починав. Жодне царство, жодний дім, в тому числі жодна сім'я, не вистоять, якщо в них буде розділення. І стоїть питання, а як же нам досягнути єдності в Божих цілях, єдності в Божих планах? Чотири прості поради для різних категорій сьогодні ми почули на підставі відкриттів із Божого Слова. Моя молитва сьогодні дуже проста. Можливо, ти сьогодні ще не одружений, не заміжний. Можливо, ти взагалі залишився один, і чоловік чи дружина відійшли в вічність, або ти просто не плануєш створювати сім'ю. Це не значить, що ти не можеш мати радості, щастя. Це значить, що цей час Бог може дати тобі для роботи над твоїм характером. Бог може дати тобі для особистого розвитку. Бог може дати тобі цей час, щоб ти чомусь навчився. Попроси цього Господа. Можливо, ти сьогодні вже маєш з кимось відносини, готуєшся до шлюбу. А можливо, вже в шлюбі, але ви так і не навчились домовлятися. Помоліться сьогодні, щоб Бог дав мудрості домовлятися про головні речі. Не домовляйтесь, не йдіть на компроміс в гріхом. Ось тут домовлятись не можна, бо Ананія і Сапфіра теж колись домовилися між собою. Ми не про це говоримо. Домовляйтеся про Боже,
про істину, про правду. А можливо, ви сьогодні проходите якийсь період конфліктів, непорозумінь один з одним в сім'ї, можливо, батьки, діти. Хай Господь дасть нам мудрості співчувати і являти милосердя, не засуджувати, але проявляти доброту. Давайте про це ми звернемося до Господа. Отець, ми молимося до Тебе зараз. Ми просимо, Господь, благослови во ім'я Твого Сина Ісуса Христа сьогодні наші сім'ї. Ми знаємо, що Твоє Слово навчає нас єдності. Єдності навколо правильних істин, єдності навколо добра, єдності навколо правди, єдності навколо Твого Слова. І ми сьогодні просимо, хай ця єдність прийде в наші доми. Хай ця єдність прийде в наші сім'ї. Хай ця єдність прийде в наші церкви, в наші домашні церкви. Хай прийде єдність від Тебе. Ми молимося, Господь, сьогодні, хай наші доми вистоять. Подібно до того дому, який вистояв у найстрашніший шторм, ми сьогодні просимо, як би не налягав диявол, хай сьогодні вистоять наші відносини, хай вистоять здатність прощати, хай вистоять здатність милувати, хай вистоять здатність уступати, хай вистоять наша любов один до одного. Ми просимо про це во ім'я Твоє. І сьогодні, по слову Твоєму, ми протистоїмо всякому духу розбрату, ми протистоїмо всякому духу розділення, ми протистоїмо всякому духу розлучення, який сьогодні може атакувати і прокрадатись у наші відносини. І іменем Господа Ісуса Христа, диявол, ми зв'язуємо тебе. Ми протистоїмо сьогодні не один одному, ми протистоїмо тобі, сатана, і наказуємо, забирайся геть від наших сімей. Забирайся геть від наших відносин. Забирайся геть від наших дітей. Забирайся геть від наших чоловіків і наших жінок. Забирайся геть від наших батьків. Іменем Господа Ісуса ми закликаємо силу Господню, силу крові Христової на нас, наші сім'ї, наші родини і наших рідних і близьких. Ми просимо про це, Господь, і благословляємо, Господь. Ми благословляємо наших чоловіків, наших дружин, наших батьків, наших дітей, наші родини, наші сім'ї. Ми благословляємо наші церкви, ми благословляємо наше суспільство єдністю навколо істини Твоєї і взаємною любов'ю, повагою і підтримкою. І ми просимо сьогодні, Господь, благослови і з'єднай. Ми молимося також за потреби, які сьогодні написані у цій корзині. За кожний біль, за кожну молитву, за кожне прохання, яке сюди покладено. Ми просимо, Господь, торкнися хворих і зціли. Ми просимо, Господь, торкнися немічних і зміцни. Яви свою милість, благодать в кожній ситуації. Ти є сильний, могутній і великий Бог. І тобі немає нічого неможливого. Ми просто довіряємо все це тобі в ім'я Твого Сина Ісуса. Друзі, і ще одна моя молитва. Це молитва за тих людей, які, можливо, сьогодні прийшли вперше до нас на служіння. А можливо, ви не перший раз у нас, але ви ще жодного разу не каялись перед Богом у своїх гріхах. А можливо, ви вже каялись, але десь оступились і відійшли від Бога. Я хочу помолитися разом із вами. Сьогодні ми говорили про єдність один з одним, про єдність із людьми. Але найважливіша єдність, яку нам потрібно знайти і потім не втратити, це єдність із нашим Господом. Колись в Едемському саду, коли сатана якраз туди прокрався у вигляді змія, йому вдалося не тільки Адама з Євою пересварити, йому вдалося посіяти оцей розкол між нами і Богом. Ця тріщина, яка пролягла, це наші гріхи. Але Бог послав у цей світ свого Сина Ісуса. І Ісус Христос зійшов до нас, подолавши цю пропасть. Він прийшов до нас, щоб померти за наш гріх, щоб стати мостом від нас, грішних, до святого Бога. І сьогодні все, що залишається тобі і мені, це прийняти цю жертву Христову, прийняти Його любов і просто покаятись. Якщо б ти хотів сьогодні помолитись молитвою покаяння, там, де ти є, повтори, будь ласка, зі мною ці прості слова. Давайте ми скажемо разом. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. Я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. І благослови мене. Ісус Христос, сьогодні я визнаю тебе своїм Господом і своїм Спасителем. Амінь. Друзі, ці оплески для вас. Ті, хто покаялися сьогодні, ми радіємо з вами. І ми хочемо сьогодні сказати, ви вправі ходити в будь-яку церкву, але якщо ви будете слідувати за Богом і захочете допомоги від нас, ми раді вам допомогти. Після служіння тут спереду будуть стояти наші брати, сестри, які мають подарунки для вас. Не підіть з цього місця, не підійшовши, не отримавши подарунок. Це Євангелія, книга нашого старшого пастора. Ми будемо дуже раді, якщо ви будете слідувати за Господом разом з нами. Давайте ще раз Богові славу віддамо. Слава нашому Господу!